Усі вони люди талановиті і неординарні. Кожен з них є яскрава особистість, але мало хто знає їх обличчя, бо зазвичай їх не бачать, їх лише чують. Радіодіджеї, журналісти, коментатори, кожен з них справжній говорун! Це телеканал 1+1, і ми розпочинаємо гру «Найрозумніший говорун». Ну що ж, пані та панове, команда в нас сьогодні відрізняється не тільки...